сьогодні знову чергова авторська моя програма. Але сьогодні ми змінимо назву. Володимир Степанович, завжди моя програма, я так уже ми вирішили на каналі «Баба Яга проти», має називатися «В гостинах у Семеновича». А сьогодні ми її назвемо «В гостинах у Степановича». Тому що ми ж дійсно, не тільки ми, а 50 людей приїхали до вас у гості, не просто в гості, а попрацювати. А потім, мабуть, господар чимсь угостить людей. Ну, це ми ще подивимося. Тож, Володимир Степанович, тепер до серйозного. От як ви оцінюєте, жалієте чи не жалієте тим, що 5 днів назад була долучені школярі до акції посадки деревець, і потім почалися оті всі історії, більше 300, я нарахував вже майже 400 коментів. Дуже радує те, що все-таки більшість із них позитивні, тобто люди розуміють важливість цієї справи. То от все-таки жалкуєте чи ні? Ну чому я жалкую? По-перше, ми посадили минулий раз біля 2000 саджанців сосни. Попробуй їх перерахувати. Так, орієнтовно 2000, не менше, це однозначно. По-друге, я поспілкувався з молоддю, прекрасними розумними десятикласниками, хлопчиками, дівчатками. Дві вчительки були. Вони отримали, я зараз перекину вам фотографії нашої роботи тієї. І наскільки це було посмішок у дітей, якби хто побачив, що вони підморились, дуже, теж не було б страшно. Саме головне, що вони були задоволені. Те, що після того їх гостив тільки тортом і напитком, так, але це виникло сумбурно було, коли ми садили 9-го, 8-го числа мені привезли саджанці. Треба терміново їх було садити. Я вважаю, не сприймійте там за критику, але вини вашої взагалі я вам ставлю тільки плюси. Але от оцей такий епізод неприємний, що стали там обговорювати, от експлуатація дитячої праці, там хто там що придумував. Я думаю, що це просто наука на подальшому. Це треба продовжувати, але тільки якби ті дітки перед тим прийшли в школу і принесли від батьків записочку із тим, що батько, я там такий-то, такий-то, абсолютно не проти того, що моя дитина там взяла участь у тому, взагалі б не було питання. О, але це не до вас. Ви бюрократ. Перед тим усі діти в той день, 8 числа були попереджені, вони безумовно вдома з батьками погоджували свій виїзд. Я думаю, більшість погодила. Якщо ще писати, кожен буде писати дозвол. Ну, а що зробиш? Ніколи... Для що... дураків вони були, я їх буду для того не є. Якісь чорні, сірі, білі ще, на жаль. На жаль, але життя є життя, техніка безпеки, ви бачили, ми сьогодні обробили людей від кліща, ми старалися, була путівка в школі, був наказ у школі, в школі є в програмі. Залучені дітей до озеленення. Нічого не порушено не було, абсолютно нічого не було. Да, міліція не супроводжувала, але що вона б нам дала? І це ніде не передбачено, щоб 5 кілометрів. А ще знаєте, Володимир Степанович, мені ще таке хочеться сказати і отим критикам, тому що там не один чоловік, там кілька чоловік уперігалися під цю музику. От хочеться сказати, шановні, а де ви були рік тому? От десь так, да, десь пройшов рік, коли той самий Зінченко зібрав спочатку колектив небайдужих лохвичан і біля церкви висадили 11, я так, 11. Це в честь наших загиблих земляків. Потім на території біля кожної школи, там уже дітки саджали. Чого тоді не писали, що експлуатація дитячої праці і так далі? Вирішальній школі там загинув наш молодий Хітайло Максим, герой, який стояв до останнього в боротьбі. Да, і там саджали. І ми будемо садити їх, мабуть, біля церкви садимо, ми подивилися там із отцем Всеволодом, потрібно посадити сосну, там прийнялася, там буде гарно. А в інших містах більшість цього, що ми посадимо червонолистного дуба, який росте швидко, має гарний вигляд. І хай дуби ростуть у пам'ять про тих загиблих хлопчиків, які віддали життя у російсько-українській війні. Ось із 14-го року. Вже 7 років. І ви хочете сказати, що це
треба брати записки, треба дозволи, державна земля. Олег Семенович, не перебивайте. Я вам скажу, через те, що в 14-му році в Слов'янську міліціонери не прийняли рішення, керівництво, стояти проти Гіркіних стрілкових, ми програли, ми втратили територію через те, що не приймали рішення. Боялись прийняти рішення. Тут я згоден, а в Харкові подивилися, пам'ятаєте, вони зайшли, так, викинули і на тому все. А де мужики були, які повинні захищати свої сім'ї дітей? А представте, якби було Харків, був така, як зона Одеси, чорна територія. Що там? Я ж співчуваю тим людям, які знаходяться. У мене є там багато знайомих у Донецьку, я вам це вже вибачайте, що трошки в стороні. Однокласники мої, є мої друзі. Я був на святкуванні в шахтах там. Я в шахті пролазив. Мене директор проводив в свій час. Ми дружили. І оце таке трапилося зараз, я не знаю. Є, де у Донецьку є національна особливість, так як в Чечні чеченці, на Кубані українців. Хто в Донецьку переважаюча нація? Українці. Так, 14-й рік, так, була... Був Майдан, я не хочу, нас в армію не брали, коли 15 суток отсидиш, щоб мені двічі суджений мною управляв. Коли він говорив, в Європу йдемо, асоціацію потім не підписує. Коли в нас кажуть, да, нами Америка керує, та підождіть, міністр оборони Лебедєв, Руцький, Якименко, Руцький, яка Америка? Ми самі собі повинні керувати і наводити лад. Ося ж, я глядачів хочу сказати, щоб вони не дивувалися, так, дійсно, Володимир Степанович, от я запам'ятав початок березня, 2014 рік, початок агресії Росії проти України, і я пам'ятаю мітинг, і перший, хто виступав, це, от вірте чи не вірте, але виступало дві людини, я це запам'ятав добре, це був Зінченко Володимир Степанович і Литвиненко Микола Дмитрович. Оці дві людини, в принципі, вони символізували, мабуть, чи не перші волонтерський рух допомоги, і Володимир Степанович досить таки вагомий вклад вніс волонтерський рух. І щоб Володимир Степанович, а ви й досі, до речі, займаєтесь добровільно і без тут доказу, чи все-таки вже обмежено? Ні, займаюся мінімум 5 разів на рік. У мене друга група мінус. Можливо, не всі знають, що до мене телефонують із відділу переливання крові, каже, треба лежать хворі. І такі хворі, що в них немає ні грошей, нічого. Я ніколи не взяв ні копієчки, ні талони, нічого. Все залишав там. Це гріх великий. Але гляньте на мене. У мене є можливість поділитися кров'ю. Я поділюсь завжди. І цього. Це я роблю тихенько, ніхто цього не знає. Це один ви знали, не знаю, як ви це знали. А... Ну, робота в мене така була колись, дівчат, що я мав багато чи колись знати. Так. Інших призиваю, не бійтеся здати кров, поділіться, довше жити. Ну, бачите, яка у нас різнопланова сім'я. Так, ну, а тепер, коротко, Степановичі. От зараз люди відходять, я дивлюся, вже метрів 15, уже площа засаджена. Розкажіть, скільки ви плануєте, чи не заважає і не перебив ваші оці плани, оцей локдаун, оця червона зона? От що ви плануєте далі? От як ви знаєте, трішки неочікувано. Та ми знали, що будемо в червоній зоні. Бачите, скільки було, бо ці лікарні переповнено, все переповнено. Але знаєте, що в нас тут віруса немає. Гляньте, який вітерець іде. Це антивірусна робота тут. Ті, хто тут працює, ну я думаю, 99,9 не захворіють. Трішки вносить корективи, як відчуваючи це, чому ми сьогодні спішили посадити деревця. По-перше, саджанці, щоб не всихали. По-друге, четвер-п'ятниця, нібито по прогнозу дощ, слава Богу, якби він пішов. І тут ще й локдаун. І стоїть на цілий тиждень, і це кращого ми придумати не можемо. Директора шкіл, учні просилися, що на тому тижні ми приїдемо всі, дайте... Інші школи, школярі кажуть, а чого ви нас не запросили? Кажу, все, буду виправлятися. Буду запрошувати всіх з саджанцями. Дякую нашому лісничому Кравченку Руслану і завідуючому дільницею саджанців, яка в Синчі знаходиться, Найді Володимиру. Вони кажуть, ми забезпечимо саді. Так, шановні, щоб ви знали, оце ж я вам тепер до цього кажу, щоб ви знали, я вас покажу. Державна земля. Цей ставок зробили ми сім'єю своєю, в полі заробили, сюди зробили. Приїхав Владика Федір, кажу, хочу ставок подувати.
попроси, каже, хай отець Всеволод благословить роботу. Він пройшов, де будуватися ставок, благословив роботу, ми за 3 місяці побудували те, що ніхто не вірив. Оцю землю ми пахаємо, бачите, які горби, які нам давали землі, самі гірші. Ну, а оце садимо. А оце, оце горби, бачите, отут у свій час, в Радянський Союз, при комуністах, оці низи оброблялися. Не приведи Господь, сюди хтось зайде, ви знаєте, що робиться із... Що робиться із землями, які горби. Ми через 5 років, я хочу підкреслити, подивіться, люди добрі, Саранчино, Степуки, Старий Хутір, може я щось не назву ще, на Романиху, на Макушику їхати, як був головним агрономом управління, я знаю, все Лохвицький район, кожне поле. Розорені, долини розорені, через 5-10 років, цей рік нам повезло, що не було паводку, не було великої ерозії на горбах. У нас через 5-10 років не буде сули і не буде малих річок. Ми відстояли сулу, щоб не рили від Свиридівки до Білогорілки. Ми відстояли 300 тонн, щоб не палили мусороспалювальний завод у Вишневому. Ми відстояли так званий парк природний, хоч я за збереження полювання. Нічого, я трошки вам скажу так. У нас але тут полювання було, закрите. Але ж воно тоді було під одну людину так, заточено. Під одну людину було заточено. А на сьогодні, оце земля державна, оце наша земля. Ми по 2 гектари, коли робили, слава Богу, це люди добрі, щоб знали, це були, тут люди жили. Отам під горбом, отам жили люди. Хутір Барвінський був, хто старший знає, але це вже одиниці. І так вийшло, що сесія нашої Рівської сільської ради підтримали. Кажу, дайте мені по 2 гектари. Мені, моїм дітям, сім'ї нашій, друзям моїм. Для чого? Кажу, побудемо ставок. Ви знаєте, що зі мною були? Вони так, бачу, посміялися з мене. І кажу, я хочу посадити там, розробити ставок, посадити садок хороший, горіхові, і зробити полив із цього ще ставка. Ніхто цьому не вірив. Але ми сьогодні вже і до поливу дійшли до цього. І відвели отам під приватна власність, отам далі, на отом, оте поле, комунальна власність. Бачите горби? Ми їх засадимо, ті горби, там легше вже нам буде. Оце, я вибачаюсь, я думав, що це передала Держгеокадарс. Ви не судіть мене, мене часто судять, та ми он його впіймав біля, а тебе питали, хай мене це ясність, на якій землі, на нашій українській землі садимо, на землі Лофетської ОТГ. Але розпоряджається цим горбом поки що Держгеокадарс, бо на нього не виготовлений проєкт землеустрою з відведенням. Коли ми посадимо ці деревця, Держлісгосп, там організація, але все рівно, вона пише клопотання в Держгеокадастр, бо вона не переведена, і міській раді, міському голові, про те, щоб перевели цю землю під постійне користування Держлісгоспу під заліснення. І ми це зробимо. Так, ми робимо трошки пришвидшення. Ну, Лісгоспу, не Зінченко? Ні, не Зінченко, звісно. А ось ми посадили, переведіть сюди. Оце горби. Десь, оце наша по оці горби. Ви бачите, що це не поляни, все, ніхто такі горби не бере, крім наша. Ми засадили горіхи, отам грецькі горіхи, 450 лип, 250 грецьких горіхів, і мабуть 120 штук фундука. І воно підніметься. Ми ж на свою землю, для тих, хто хоче знати, ми не просили нікого. Це посадили мої друзі, ми самі брали лопати, діти мої садили, ось ви бачите, вони з нами працюють. Дочка, вони працюють, роблять без зауважень. Ви знаєте, я вдячний цим людям, що прийшли. Я не думав, що скільки в нас 50 чоловік. Ох, і весілля ми організували всі разом. Всі разом, я і вони. І дякую і міській раді, що підтримала. Ну, задача підтримати. Ну, ще, шановні друзі, ну от будемо так вважати, що ми побували сьогодні в гостях не в Семеновича, а сьогодні у Степановича. І, як каже народне прислів'я, от, незважаючи на от всі там дехто із наших навіть депутатів Лохвицької ОТГ закликав нарід не йти на провокації Зінченка, там, не порушувати закони і тому подібне. Але знаєте, як в народі кажуть? Хтось там гавкає, а караван іде. От і тут чорний там щось говорить, а люди дерева садять. Ви знаєте, я хочу звернутися, можливо, побачити це з керівництва блоку Юлії Тимошенка партії. До мене звертається його у Лохвиці партійці, рибаки, які дійсно її підтримують. І кажуть, як ми можемо вірити тепер цій партії, коли людина, яка
противиться всьому, щоб наш край був заможніший, красивіший, щоб дерева висаджували, а він виступає проти, проти чого? Замість того, щоб щось зробити, він нам усім ставить палки в колеса, громаді палки в колеса. Не без того, ніхто святий не буде, іди все ми правильно робимо, але ми його все поставимо у законне місце. І коли вже написав чорну заяву, чи законно я зробив ставок чи ні, ви знаєте, а що, краще мені там засівати сою, кукурудзу, заливати ядами, і хай вона тече у сулицю, у сулу, чи краще, як це тут, зараз локдаун, куди поїхати людям? Тут буває по 100 чоловік рибаків, дітям безкоштовно, учасникам бойових дій на сході безкоштовно. Так, певну суму ми беремо, але ми її все вкладаємо сюди, у цей ставочок розвиваємо і будемо розвивати. І хай хто що нам не говорить, критикуйте, але критикуйте по справі. А якщо просто так, то це ви не критикуєте. А якщо когось душить жаба, ну це таке, дивіться, щоб не задушило. Ми згадували отець Степановичем, коли давав він інтерв'ю вас. Дмитрич, вік поважний, і я знаю, на жаль, що і здоров'я вже не те, що колись було, але ось ви тут. Чого ви? Казав один товариш, хто ж як не ми. Так бур'яни ростуть, подивіться вокруг. А добре діло зробимо, благодаря чоловіку, який організував це, закупив, привіз, нам втягнув сюди всіх. Буде колись роща. Наші діти, внуки спомнять, що хтось посадив цю рощу дубову і так далі. Це для людей все, для держави, для України. А що ви скажете тим критиканам, які розвели от в інтернеті базар? Значить, що я скажу по поводу критиканів? Їм все не так. Ну показати як? І самі, щоб щось десь зробили, пригласити людей організувати і зробити щось для Лохвича. Це ні. Я стільки живу в Лохвиці, стільки я й не знаю. Петя Чорний тільки виступає і розказує, що все не так, і що б'ють впереді саме крупна організація. А толку-то ніякого. Я не можу спомнити, що щось десь зробили благодаря Петі Чорному за це время, що тут. Тільки уголовні діла, які шуміху наробили в Лохвиці, і все. Як герой однеменного фільму, яка махнув, не глядя, самоліт на танк. Ви вже нові апостасі. Віталися з вами чи ні? Все правильно. Продовжуємо. Так. Підемо до людей. Так то каже не люди, то каже депутати. Да, шановні, а скільки, до речі, ви там встигли перерахувати? Скільки депутатів тут сьогодні? Чесно скажу, у нас вже по цьому поводу треба вже лічильну комісію, бо вже тут такі інциденти бували, що хотілося б, щоб зробили перекличку. Багатенько, багатенько. Приємно. Ну, багатенько це скільки? Ну, якщо, кажемо так, більше трьох. Ага. Ну і то, ну добре. Тоді питання таке абсолютно просте. Що ж привело оцих більше трьох? Ну, по-перше, ми з Степановичем давно товаришуємо. Він, я вам відкрию такий великий секрет, поважаю його як людину, як не просто людину, а активну людину. Це, звісно, може бути комусь великий секрет, але на цих виборах він йшов по списках свободи. Скажу так, товаришуємо, маю таку приємність з ним спілкуватися. І намагаємося максимально підтримувати нормальні, адекватні починання. Ви знаєте, як кажуть, треба побудувати будинок, народити сина і посадити дерево. Ну що, з деревами у нас, я так дивлюсь, трішки, дай Боже, все складеться. Розкатали губу. Вже так легенько. Так а коли буде готова? А що, вже... Там уже закінчили. Та ні, це ми вже, це ми ті перші такі, самі голодні. І що тут у нас? Щетроньки, кашава. Ага. Це у нас. Так, каша. Да, буде. І на скільки це літрів? По-моєму, на 30, не буду казати. А, на 30? А може й на більше? Ну, а може й так ні. Там, де навіть м'ясо є. О, як то. Ви дивіться, які куски гарні. Та да. Смачна. Так, да. Ну що ж. Заздримо тим, хто. Ну, ми, да. не саджали, то ми ж таке. А от люди підійдуть. Звісно. А робота починається з чого? З каші.